Вона вже типова система виставлення оцінок, безумовно, що потребує особливої уваги педагогів-практиків, оскільки вона зовсім не є методично розробленою. І от таку спробу забезпечити себе дидактичним матеріалом по цьому напрямку я зробила ще в 2007 році. Тобто я була і тата Світлана Петрівна, викладач математики, ВПУ 20 міста Львова. І я стверджую, що ця методика дає досить плідні результати. От, наприклад, письмова робота, що виконувалася на протязі 4 років по темі тригонометричні рівняння та нерівності, була оцінена так. Колодій 7 балів, Ковринець 10 балів, Лазуркевич 3 бали. От, для прикладу, робота Славенько учня Федотова 2 бали, Гладій 9 балів, учень Карп'як 3 бали, тобто оцінки зовсім різні. Шкоропа 10 балів, Пухаряк 5 балів, Яняк допрацював свою роботу, пропустивши 2 уроки і в підсумку одержав 9 балів, ну і так і далі. Я впевнена, що ця методика може мати розвиток на інших предметах, хоча я, звичайно, не одержувала за цю систему ні в жодних грантів чи інших нагород і виконувала цю роботу суто в умовах звичайної нашої педагогічної праці.